Всім привіт! З вами Дімон і Кеша Макс. Да, і ми, це друга серія, ми проходимо карту під назвою «Сім елементів». Да, і тут зразу якесь незрозуміле щось, тут якась нежна питає. Да. Так, щось вона... Ага. Так, там щось, якийсь редстоун запалюється, опа. Ага, це тут чого? Блок, я маю, наверно, на цей блок запрыгнути. Напевно. Ага, а ну чекай, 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 чекай. Та й можна звідси випрыгнути. Ну да, в принципі, але... Це сюди, чекай, потім щось ось так. Тут так, там якийсь... О, дивись. Ага, я поняв. Я поняв. Чекай. Тільки дивись, не закосяч. Бо ти помираєш. Постараюсь. Блін, тут темно було, трохи. Потрібно було їжу залишити. Ну, добре. Чи страшно? Та, нормально. Так, чекай, куди мені далі? Мабуть, на той блок чи на цей, що тут? Думаю, на той. Що ти зробив? Я впав. А мені дало одну стрілу. Да? А я можу отак зробити. Ага, я, мабуть, там цей запригнув на щось, і воно бідало стрілу. Да, і я тепер її залишив, і тепер я можу дострибнути там, де ти був. Так, а як тут розбігтися? Куди нам потрібно? Туди чи туди? Я не можу зробити. Ну, я не знаю, я думаю, що на отой, от, на землю. На землю? Так. Да. Зараз спробуємо. Ну, вроді реально. Ааа! Теж впав. Так. Нічого. Є, я перестрибну. Реально, вполне. Так, а я... Мене так, щось... тут теж якась стріла, тільки я не знаю, де вона. Ти бачиш десь стрілу? Ні. Я не знаю, що вона взагалі робить. Можливо... А, цей блок піднімаєте, можеш на нього застрибнути. О, я допригнув. Чекай. Ай, тоді туди наверх. Ай! О! Чому я не допригнув? Зараз, не чекай, знаю. Я другий раз спробую. О! Ай! Воно стрілу вистріляло. Тут темно і важко. Да-да-да. Важко пригати, не видно краю. Так, а що там внизу? Цікаво. Чекай, нажми. Не нажав. А, там потолок мішає. Зачекай. Там, та, ну... там вроді все нормально має бути. Ні, там ж два блока. О, все нормально. А, чекай, а як я? А, ти так само. А кинути туди щось потрібно. В тебе є щось? Тут воно стріли випулює, але я не можу їх достати. А в мене є книжки. Чекай. Я зараз тобі книжку дам. Одну. Ну почекай, може їх треба буде далі. Ти покладеш на одну. Все, я поклав. Відходь. Клади. Ой. Ні. Випрыгни. Все, тікай тепер. Бо зараз забереш. Так, тепер спробуй допригнути сюди. Так, добре. Та може нам треба було цю книжечку? Ти не думаєш? Не знаю. Так. Come on, you finished the earth. А, все, ми пройшли земляний елемент. Ага. Тепер у нас, ну, типа вода, да. Сила води. Да, давай доверху. Тун-тун-тун, такі сходинки. Ну, о, тут нормально вже. О, тут можна бігти. Так, я ж біжу. І пригадати, певно, можна. Да, пригадати. Цікаво, що тут буде. Так, кудись йдемо. Вода, бачу. Є ліжка. Давай поспимо. Зараз я зроблю ніч. Testing zone water. Давай, лягай. Збережемось. З води не можна. Круто. Є, ми проснулись, ми круті. Що тут пише? Воу-воу-воу. Ну, коротше, нічого не поняв. Щось там пише. Чекпоінт. Короче, в нас виникнуть проблеми. Ну, так, да, я теж щось таке був. Коли ми будемо тут спускатися. Ой, чуть не розбився. Так. Ми йдемо по воді тоді. Mm. Подивимося, куди нас вода приведе. Так. Якийсь тунельчик. Тут є якось... Так, стоп, тут якесь це дерево. Знаєш, не зрозуміло. Куди? Тут якесь дерево странне, воно іншого кольору.
Ага, бачу. Ага, тут якийсь вхід. А, бачиш? Цікаво. Йти мені туди ні. Water puzzle перший. А, це можна було двома шляхами пройти. А, точніше, туди не можна було пройти, а нам треба було сюди додуматися. Так, да, пригай. Тут пише пульс перший. Щось таке. А тут ще Хінт. нагору можна випрыгнути недавно. Open door for a friend. And this move. Same. Я нічого не поняв. Підказка якась. Відкрий двері для друга. А. Зараз подивимося. Так, ого, тут чекай, бо тут якісь лабіринти. Там кнопочка. І тут кнопочка. Давай нажмемо на кнопочку, подивимося, що вона зробить. Щось А в мене произошло є там? нажимна плита. У мене теж. Ой. Ну, наш. Так. Звідти вода йде. Ага, чекай. Я Тут дві спалив звідси. кнопочки. А, ці книжки, напевно, нам, щоб тут оставити. Ні, так нажимна плита це не цей. Чекай, а що зробила моя кнопочка? О, тут ще одна нажимна плита. О, давай я випливу. Спробую. Ні, Зверху. тут. Зачем? А, там зверху нічого немає. А там в мене було щось зверху. Давай сюди спробуємо піти. Так, тут теж якась нажимна плита. А якщо випливти, спробувати? Та ні. У тебе нажимна. Вона відкриває воду. Так. А там одна нажимна плита, яка це не відкриває воду. Інтересно, що вона робить тоді? Чекай, йде. Тут біля мене. Цікаво. Можливо, мені потрібно на якусь теж стати. Ну давай, давай, я буду стояти на ці, а ти нажми ще якусь. Чекай, З цією ще ми щось є. пробуємо. Так. Тут, здається, більше нічого немає. Давай, спробуй на другу. На цю, що тут ми вже спробували. Тут не треба, ми вже пробували. Давай іншу. Зараз чекай. Не знаю, що вони роблять, звісно. Наді Нажав. мною теж є вода, але ця кнопка, ну, ця нажимна плита не відкриває. Зараз я ще останню спробую. Чекай. Все, останнє. Мене нічого не. А давай йди сюди. Дещо спробую. Ось заходь сюди. Сюди, заходь. Я попробую випливти. Та там нема нічого. Як мені випливти? Через Та тебе. ні. Ні, ти не зможеш. Йди, бо я зараз потом. Ну що, треба якусь О, комбінацію. чекай. Та не треба. Та не роби, там нема нічого. Ну як, а куди нам йти? Як нема О, нічого? стоп! Тут відкривається. А ну, Де? нажми на неї. Тут відкрилися двері. О, я прийшов. Я прийшов, а ти? Почекай, я поняв, в чому прикол. Нажми на плиту. Та я не можу, я вже прийшов. Нажми. Та немає тут нічого. Так там. Я вже прийшов через. Я вже до левела Блін. 2 дійшов. Чому ти не заходив? Та чого ти не заходив? Ти тупо сразу нажав, я не викупив, що ти робиш. У мене вона тільки відкрилася, і ти сразу кажеш, все, я зайшов, у мене закрилося. Чекай, можливо, тут щось є. Нічого немає. Давай тоді, я не знаю, руйнуємо блок. Вона тобі не відкриває зараз нічого? Ні. Як мені тепер пройти? Проходь. Та не. Це ж не прикольно. Ну а як? Я назад не можу повернутися. Давай, заходь сюди. Та чекай. Та це якось не прикольно. Блін, я тобі відкрив, а ти все. Ну як, я пройшов, а ти ні. Ой. Ну ладно, посмотрим. Це якось по-читерськи було. Мені взагалі сподобалось. Так, Знаєш, чекай. ти так, знаєш, ти взагалі проходив? А чому я не там появився? Глюкнув. Пазл другий.
І не проходьте передночасно. Добре. Де нам потрібно? Чекай, бачиш, тут підсказки пише, що треба робити. Угу. One in the two to start the course. To race against time. Коротше, ми маємо встигнути щось там зробити за якийсь проміжок часу. Так, стоп, що ти зробив? А ну, нажми. Нічого не бачу. Чи там щось говорилося про гравій? Можливо, він якось має піднятися. Скоріше всього, да. Давай його оглянемо. Я так поняв, ми маємо це залізти наверх. Нагору. Більше ніяких кнопочок немає. Так, тут є якісь підсказки. Коли цей, коротше, факел загориться, ти пройдеш. Ну, якщо я так пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю. От і де знаходиться? А. Тут. When the torch is on, you shall pass. А сюди це куди? Не знаю. Пазл 3. А ми ще пазл 2 не прийшли. Ми 2 не прийшли. Чи можливо це якраз ця кнопка відкрила ці двері? Ні, це було б дуже легко. Так, оп, так тут якийсь проходик. А. Та не цей. Добре, сиди там. Так, стоп, ми зупинили, тут вода була. Чекай, що ти зробив? А, круто, ти мене закрив. А, я сам себе закрив. А, і гравій піднімається. Ага, от в чому прикол. Я мав сюди зайти, все правильно. Та кнопка відкрила оцей блок. А потім ти мені... Пригай. Так, пригай. Чому гравій не піднімається? Добре. О, в мене вода пішла. Чекай. Я зараз помру. Я помру зараз, нажми кнопку. Яку кнопку? Швидко, ту ж ти нажимав. Нажми. Та я нажав. Та ти не нажав, вода не зупинилась. Ну я не знаю. Все, я зараз помру. Так, чекай. Та... Нажми на кнопку, гравія. А, чекай, не вмирай, 3 секунди. Все, можу. То ти нормальний? Що це за... Все, я зараз вийду. Все, я виходжу. Капець. Ну а що я мав робити? Я нажимав на кнопку, вона нічого не робить. То все, я цей. Я програв. Все, я виходжу. Чого ти програв? Тож ти пехатись можна. Там ж написано. Куда? Куди? До мене. А як ти пишешся? Тепе. Дімон, да? Ні, наоборот. Що? Ну, Кеша Макса, потом Дімон. Тепе Кеша. Так. Ти опять мене підставив. О, все, факел загорівся, можемо пройти. Та я вже десь наверх проходжу. Так, мене тут вода хоче змити. Ой. Так, шифтом тебе тоді не змиє. Та я бачу. Тут є якась кнопка. Я нажав, а нічого не зробилось. Роздатчик щось впало, напевно. Зараз ну, піде донизу. О, нічого нема. Я нічого не бачу. А, він десь туди кидає. В ту сторону. Дивись, туди, куди я дивлюсь, туди він кидає. Сюди? А. Там під землю є ход, але ні. А, точно. А ну, я зараз подивлюся. Та ні, то не то. А тут якась просто вода. Так, ну я понажимав, я думаю, я можу спуститись. Ну, факел цей, він загорівся, значить ми можемо, типа, пройти. Бо там цей красний факел горить. Куди цей тунель веде? Так ідемо, все, ми пройшли там. Так, факел горить. Куди цей тунель веде? Оцей бачиш? Окей. Там є тунель?
Та йде, може там просто щось проложено, розуміли. Пішли, та там немає нічого, там вода. Та я бачу. Ну йдемо, що там стало? Опа, тут щось є. Ага. Ну добре, пішли. Не буде. Блоки не можна руйнувати. Ну йде. Пішли. Пазл третій. Що тут? О. Грибочки. Так, стоп. Тут... Поршень. Тут щось. Тут це двері такі, поршні. Стоп. Мені здається, що ми були тут. Це ж той вхід, де ми були. Да. Куди нам тепер? Якісь інші ходи? Не знаю. Походу, значить, ми не пройшли. Йдемо ще раз. Йдемо. І цього разу нормально. А там вже вхід відкритий взагалі-то. Ну тебе тислано. Казав, не треба. Там відкривало двері, і що ти мені розказуєш? Де відкривало? Там, звідки ти прийшов. А як ти сюди заліз? Дивись. Ну щось робить. Тільки що. Ну робить якийсь ресет. А, во, і можна залізти. Бач, я казав, воно відкриває. Та я нажимав, воно нічого не робило. Але ти не зможеш вилізти. Ти молодець. Я зараз задихнувся. О, вода кончилась. Все, я залажу, ми пограємо. Та я мене є, я так поняв, скільки в мене є часу. Небагато. 20-25 секунд, щось на тому казав. На мене вода лється. Ну, тепер здихай ти, як я. У мене дуже багато речей. О, перестала. О, знову почалась. А що ти зробив? Поки що нічого. Чи воно так саме? Не знаю. Я вроді нічого не нажимаю. О, я зараз задихнусь. Будеш чувствувати то, що є. Я задихаюсь. Круто. Я всі речі викину. Так нечесно. Куди цей роздатчик предмети дає? А я не можу сплити. Зараз я йду вже. Одне сердечко. Все. Предмети ти викину. А чо ти тут появився? А я... Ну я ж тут поспав. Я теж тут спав. Я нічого не розумію. Десь має бути відкриватися тунель або щось таке. Мене закрило. Де? Та ти... Знаєш, ти доліз? А чекай, я спробую відверху. Давай, я відкрив тобі. Це просто гравій піднімає, і все. Так, я вийшов. Чекай. Наш ти руйнуєш? Я не руйнував, він сам руйнується. Гравій ж, коли поршення піднімає, він руйнується. Та я вже тут був, тут нічого немає. Та я поняв, якийсь має відкриватися тунель. Тільки де який? Чого я впав? Ну, ну я, туди... я зверху. Подивись зверху, можливо там щось. Тут є роздатчик і все. Я бачу, він викидає цей якусь трубу.
Я не понімаю, на що тут оцей тунельчик. І що тут за тунельчик? Давай сюди. Ідеш? Що? Ні. Я Чому? тут хочу перевірити кеш. Ну що там? Ну я ход знайшов. І що тут? Прямо. Виход кудись. До дерев. Наших. Я нічого не розумію, звісно. І я. Ух ти. Крута штучка. Тут якась дровинка є. Угу. Нагору. Якийсь тупий це був рівень. Нічого не понятно. Ти щось поняв взагалі? Ні. Я теж. Тут можна поспати. Ну, все тоді. Бувайте. До наступної серії. Да, до можливої наступної серії.